Великодні частування для українських бійців. Громада Кунисівців, що на Городенківщині Коломийського району, передала на передову освячені паски, ковбаску та інші смаколики. На місці побували наші журналісти. Паски ці укроплення будуться освяченою шестям Духа Святого в ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Прийде час, коли ми будемо радіти не тільки Христовому Воскресінню, але й Воскреслій Україні, яка відіб'є свої ті моменти, які ми втратили за останні 400 років. Ми вже більш 400 років у війні, а ворог завжди один і той самий. І сьогодні нам вдався час, що ми можемо поставити край московській навалі. Край ми зможемо поставити тільки тоді, коли ліквідуємо і знищимо кожного москаля, де би він не був. Воскресне Бог, воскресне Україна! Слава Україні! Ми сьогодні тут веселимося тому, що маємо дати щось і комусь. І нехай також у їхньому серці буде той промінчик радісного Христового Воскресіння. Христос воскрес!